15 липня відбулося засідання Кам'янець-Подільської міської територіальної виборчої комісії. В черговий раз обговорювалось питання організаційної роботи, адже міська рада продовжує не виконувати виборче законодавство. Комісія не має приміщення з відповідним обладнанням. Також прийняті постанови ТВК не публікуються на офіційному веб-порталі міської ради. Члени комісії прийняли рішення звернутися до ЦВК з проханням вплинути на міську раду та змусити виконувати чинне законодавство. Окрім цього, члени комісії вважають неприпустимим втручанням посадових осіб Кам'янець-Подільської міської ради в роботу ТВК. Напередодні засідання член ТВК Юлія Дрозд, яка була делегована до комісії від ВО «Свобода», виступила на засіданні регламентної комісії міської ради, де повідомила про те, що передасть документи, які знаходяться в розпорядженні ТВК, представникам міської влади для вивчення. От так як комісія здійснює нагляд за законністю, я прошу вжити заходів щодо усунення порушення закону територіальної виборчої комісії, просто якимось чином зреагувати на це. Дуже дякую, і якщо можна, передасте мені ті звіти, які були напрацьовані комісією. Добре. По-перше, значить, я хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, ви, як голова комісії, давали якісь доручення члени комісії Дрозд представляти нашу комісію від імені нашої комісії в якихось органах? Ні. Взагалі так само був. Ні. Знав засоби масової інформації. Ні, зрозуміло. Значить, що мене ще більше здивувало, Юля Дрозд, це її право, от я так зрозумів, що вона діяла одноособово, але разом з тим, виступаючи вчора на засіданні регламентної комісії, вона сказала, що в неї є документи, значить, які напрацьовані комісією, і вона їх передала. Сергій Анатолійович, попутно, значить, прошу вас встановити, які саме виборчі документи передала Юлія Вікторовна в регламентну комісію Кам'янець-Подільської міської ради. Значить, я не знаю, в якій це формі ви зробите, чи ви хай надасть письмові пояснення, чи які, тому що виборча документація, це є документація, яка повинна зберігатися у виборчій комісії. Ну, оскільки у нас приміщення нема, ми знаємо, що вона зберігається у вас. Значить, будь-які розпорядження цієї виборчої документації має здійснювати від імені комісії голова або його заступник. Тобто, якщо це належним чином завірені копії, то є процедура, яка визначена порядком ведення діловодства. Значить, якщо це, наприклад, оригінали, то оригінали взагалі витребуються з комісії тільки у виключних випадках в рамках кримінального там чи адміністративного кодексу. За рішенням суду, тобто їх не можна. Значить, я просив би вас це з'ясувати. Значить, далі, бо це було сказано, значить, на засіданні комісії, що є документи, які опрацьовані. Значить, крім того, що хочу сказати, що дійсно, значить, цими нормативними актами, які регулюють роботу регламентної комісії, значить, взагалі не передбачено, значить, ті дії, які вчиняла комісія. Я не знаю, чи вони приймали якісь рішення, то їхня справа, хай їхню роботу оцінюють ті особи і ті органи, які наділені цим правом. Але якщо так буде продовжуватись, то я так собі розумію, що ми взагалі в подальшому будемо свої дії погоджувати з міською радою, бо до того йде. Це неприпустимо, бо це є протизаконно. Значить, ніхто не має права втручатися в діяння, наші діяння. Значить, ще що стало цікаво. Вчора, значить, знову ж таки, у цьому відео Юлія Вікторівна Дрозд заявила, що вона за дорученням попереднього голови Трясівуха, значить, здійснила аналіз виборчих звітів кандидата і кандидатів певних і політичних партій. І зазначила, що це доручення дано протокол. Дайте мені, будь ласка, протокол наших засідань. У мене є копія додатка до постанови 5. Де чітко ясно зазначено, що до переліку цих осіб, які мають право здійснювати аналіз фінансових звітів, відносяться, значить, Лемні Леся Броніславівна, Бевс Ірина Володимирівна, Мельник В'ячеслав Іванович, Скавренюк Артур Олександрович. Ірина Володимирівна, вам давали якісь доручення? Ні. Ні. Вам комусь давали доручення? Ні. Ні. Значить, відповідно, невідомо мені, яким чином, у який спосіб отримала Юлія Вікторовна доручення. Дайте мені, будь ласка, журнал вхідної і вихідної нашого. Значить, при отриманні пояснень було б дуже добре, якби Юлія Вікторовна надала копії тих документів, яких вона передала. Дуже цікаво, чи є на цих документах резолюція Трясівуха, бо виникає питання, якщо немає в журналі, а є віза там, то можливо Сергій Володимирович цю візу поставив вже після того, як його повноваження як голови комісії були припинені. Це знову ж таки питання, бо я більш впевнений, знаючи Сергія Володимировича, ми можемо з ним мати різні підходи, але він
якби давав комусь доручення, то він би там написав би. Але все може бути. Тому, значить, проаналізувавши те все, що було сказане, я також прошу вас, як голову комісії, значить, з даного приводу, бо це відноситься до питань нашої діяльності, знову ж таки, до питань, які є порядком денним нашого засідання. Значить, я ще раз кажу, міська територіальна виборча комісія є складовою системи виборчих комісій України. Значить, це спеціальні органи, які уповноважені державою на здійснення, значить, заходів на підготовку проведення виборів як у виборчий період, так і позавиборчий період. Значить, є відповідальність певна за втручання у роботу, у дії виборчих комісій. Ніхто не має права втручатися у наші дії. Було прийнято рішення доручити голові комісії отримати пояснення від Юлії Дрозд стосовно того, які саме та яким чином вона отримала в розпорядження документи ТВК, а також розробити механізм звернення до правоохоронних органів стосовно втручання в роботу комісії представників органу місцевого самоврядування. Ще з даного питання я вважаю за доцільне, що в зв'язку з цими фактами, які і були висвітлені на, можна вважати, офіційній сторінці міської ради, відносно якогось впливу, втручання, тиску на нас, що необхідно вивчити дане питання, я прошу прийняти протокольне рішення, яке доручити голові комісії розробити процедуру, механізм, листи звернення до відповідних і ЦВК, і правоохоронних органів щодо вже кричущого втручання в нашу роботу і тиску на комісію зі сторони органу місцевого самоврядування.